До поліції звернулися працівники комунальної служби, які знайшли в одному з підвальних приміщень житлового будинку Івано-Франківська тіло чоловіка. Оперативники вже на місці виявили на тілі ознаки насильницької смерті і розпочали пошуки, щоб встановити особу, підозрювану у вбивстві. Загиблим виявився чоловік без постійного місця проживання. За місцем реєстрації – мешканець Київщини. Мотивом злочину, як наразі встановило слідство, було те, що особи без постійного місця проживання знайшли на смітнику коробку, в якій було 400 євро. Частину грошей компанія із трьох осіб витратила. Друга половина коштів зникла. Чоловіки запідозрили, що гроші забрав товариш, за що один із них побив чоловіка. Після чого відтягнули побитого, але живого подалі та продовжували у тому ж підвалі випивати. Наступного дня той помер. За цим фактом розпочато кримінальне провадження за ознаками вчинення злочину, умисне тяжке тілесне ушкодження. Згідно з висновками експертизи, встановлено, що смерть наступила у результаті травми голови. У ході проведення оперативно-розшукових заходів правоохоронці встановили особу, підозрювану у злочині. Ним виявився 36-річний мешканець Івано-Франківська, раніше судимий. Наразі йому оголошено підозру за нанесення умисних тяжких тілесних ушкоджень, що спричинили смерть, та арештовано. Санкцію статті передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на термін від 7 до 10 років. Проводиться слідство.